Дані змагання дають нам можливість відслідкувати дітей, які займаються на локаціях, щоб відібрати основну групу. Адже в клубі ще є основна група, де діти займаються більш прискіпливо, більш вже відібрані, які там довший період часу, а на локаціях, які живуть по місту проживання, де було б зручніше батькам водити дітей на самий футбол. Протягом цих всіх трьох етапів діти отримують нагороди, грамоти, медалі в всіх етапах, наприклад, щоб десь їх залучити, десь більше мотивувати займатися групою. Змагання розпочалися о 10-й годині у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 26. Змагаються діти 2007-2008 року народження. У кожній команді по 5 гравців. Один тайм триває 10 хвилин. Всього вони зіграють 2 тайми. Я дав другові пас, той друг потім мені віддав, і я вдарив по воротах і забив гол. Я як капітан команди, я маю дивитися за м'ячами, маю робити з своїми партнерами розтяжки. Я ловлю м'ячі, то не складно. Моя гра, я не пропускаю голів, бо я так би сильний воротар, я в основному у складі тренуюся. Ну, на тренуваннях майже не пропускаю голів, мене тренер хвалить. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.